За словами Віталія Юрчишина, зараз в інтернеті є багато чуток про те, що люди не зможуть взяти участь у виборах, оскільки деякі населені пункти не включені до виборчих округів. Він запевнив, усі зможуть 25 жовтня прийти та проголосувати. Всі жителі Івано-Франківської області без винятку візьмуть участь, і хто буде мати бажання прийти на вибори, вони проголосують за кандидатів депутати усіх рівнів, в тому числі до обласної Івано-Франківської обласної ради. Є проблема в тому, що при утворенні округів, які утворюються на нижчому рівні районними і місцевими територіальними виборчими комісіями, вони накладаються івано-франківськими при утворенні округів Івано-Франківською обласною виборчою комісією на них. Відповідно, слід розмежовувати поняття утворення виборчих дільниць від утворення виборчих округів. І тому ще раз всіх хочу запевнити жителів Івано-Франківської області про те, що всі ви візьмете, хто прийде на вибори, ви візьмете участь у виборчому процесі і проголосуєте. Віталій Юрчишин радить перед виборами перевірити наявність у списку свого прізвища та правильність його написання.